Вітаю! Слово проти слова в ефірі телеканалу МТВ. І як завжди, по четвергах в цей час ми обговорюємо в цій студії суспільно важливі теми і резонансні події. В Україні зафіксований новий антирекорд. За цю добу 26 тисяч випадків захворювання на коронавірус. Ситуація із пандемією залишається вкрай напруженою, і сьогодні будемо обговорювати епідеміологічну обстановку в нашому місті, поговоримо про обмеження червоної зони і про ажіотаж із щепленням. І я вітаю гостей нашої студії. Андрій Ремпель, директор Департаменту охорони здоров'я Маріупольської міськради. Вечір добрий. Доброго вечора. Ольга Генова, директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 5. Вітаю. Євген Заїкін, начальник сектору дільничих офіцерів поліції відділу превенції Маріупольського районного управління поліції. Вітаю. Наталя Логозинська, вакцинована від COVID-19. Вечір добрий. Євген Тузов, не вакцинований від COVID-19. І також по скайпу до нас приєднається Тетяна Гребенюк, жінка, яка перехворіла на COVID нещодавно у тяжкій формі. Отже, Маріуполь вже другий тиждень знаходиться у червоній зоні. Обмеження впроваджувалися поступово. І моє перше питання буде до вас, Євгене. Які з цих обмежень діють на цей момент і як до цього ставляться маріупольці? На цей момент я можу сказати, що нова редакція постанови 1236 Кабінету міністрів України, яка є обов'язковою для виконання, і гарантує людям карантинні заходи. Наразі надає нам можливість більш вести активне життя. Це завдяки тому, що ми можемо вакцинуватися, пройти повний курс вакцинації, мати при собі тести, експрес-тести та ПЦР-тести, які діють протягом 72 годин з моменту здачі цього тесту, та вести свою підприємську діяльність більш активно. Так, власне, зрозуміло. Андрій, до вас питання. Яка ситуація у місті із захворюваністю? Власне, статистика, скільки лікарень приймають, наскільки вони заповнені? Ну, на сьогодні ми стабільно щодня виявляємо більш ніж 500 нових випадків захворювання по місту Маріуполю. Ми підготували та розгорнули 1067 ліжок, з яких 1000 з киснем, тобто обладнані кисневими точками. На сьогодні на лікуванні в лікарнях міста перебуває 820 осіб, тобто лікарні досить таки завантажені. І сьогодні ми мали черговий антирекорд за добу. 129 мешканців міста Маріуполя потрапили до ковідних лікарень. Так, власне, лікарні поки що справляються, чи так, вже ситуація напружена? Ситуація напружена, вона в нас напружена вже третій тиждень, але на сьогодні лікарні справляються. І на сьогодні ми маємо досить великі показники госпіталізації пацієнтів, але завдяки тому, що ця хвиля, вона триває вже декілька тижнів, ми також маємо досить великі показники і виписки пацієнтів з лікарень. Тому в такому режимі, як зараз, лікарні справляються. Але якщо ситуація буде погіршуватися, то нам доведеться розгортати додаткові ліжка. Тобто і в цьому випадку в нас може не вистачити відділень для приймання пацієнтів з іншими хворобами. Оскільки на сьогодні ми вже з 1600 ліжок, які є в наявності в лікарнях міста Маріуполя, підпорядкованих Департаменту охорони здоров'я, вже 1067 перепрофілювали. Тобто резерв потужностей в нас не такий великий. Тому на сьогодні ми справляємося, але я закликаю усіх дотримуватися карантинних обмежень, вакцинуватися, тому що
у випадку погіршення ситуації у нас може не вистачити койкового фонду у місті. Ольго, а чим нинішній штам ковіда відрізняється від, ну, наприклад, там, минулорічного? З кожним роком, ми другий рік вже в епідемії знаходимося, і з кожною новою хвилею штами більш злоякісні, протікають важче, з високим рівнем пневмоній. Штам Дельта відрізняється тим, що шлунково-кишковий тракт має місце ураження шлунково-кишкового тракту. Більш важкий перебіг цього захворювання. Коронавірусна інфекція, вона сама по собі дуже швидко поширюється, вона дуже висококонтагіозна. Це значить, що передача від людини до людини проходить дуже швидко. І незважаючи на всі ці карантинні заходи, які приймаються, це і носіння масок, і дистанція між пацієнтами, особливо в лікарнях, в лікувальних закладах, миття рук і так далі, і так далі, вони себе не завжди виправдовують. І тому у всьому світі було прийнято рішення ввести екстрену профілактику, екстрене вакцинування. Всі вакцини, які зараз дозволені на Україні, вони дозволені до екстреного використання. Це значить, що розроблені великою кількістю вчених, на великій кількості проведено випробування, і вакцини достатньо ефективні, достатньо безпечні, і вакцинування населення на першому місці. Так, ми ще детальніше поговоримо про вакцинацію трохи згодом. Андрію, а скажіть, будь ласка, чи лікарні усі мають у наявності медикаменти і зараз безкоштовне лікування чи ні? Так, лікування від коронавірусної хвороби безкоштовне, лікарні забезпечені засобами індивідуального захисту та медикаментами. Ті лікарні, які вводяться зараз, тобто це пологовий будинок та лікарня номер 1, які додатково ми ввели, вони забезпечені на сьогодні засобами індивідуального захисту та ліками за рахунок місцевого бюджету, оскільки вони ще не отримують фінансування від Національної служби здоров'я України. Тобто за рахунок місцевого бюджету ми здійснили закупівлю засобів індивідуального захисту та ліків для того, щоб перший місяць ці лікарні могли працювати ефективно та надавати медичну допомогу до того часу, як вони почнуть отримувати фінансування від держави. В нас є інформація, яку нам надала керівниця благодійного проєкту «Марафон добра» Наталя Дєдова, що до неї постійно звертаються маріупольці за допомогою. Давайте подивимося уривок її інтерв'ю. Я хочу сказать, что вот за прошедшую неделю, за прошлую, человек 10, наверное, позвонили, написали. Это родственники заболевших, и люди очень тяжелые, и все они были не вакцинированы. Вот те, которые просят помощи. Просят найти врачей, потому что вот у нас есть доктор, но мы хотим другого. Просят найти лекарства, потому что нам его прописали, а его нет в аптеках. Ну, просят даже иногда объяснить. Некоторые не знают, что такое пульсоксиметр и что такое сатурация, если честно. Вот сейчас звонил молодой человек, он говорит, вы извините, что я вас дергаю, но мне просто обратиться больше некуда. Помогите найти лекарства. Спрашивают ремдесивир. Это противовирусный препарат, который в протоколах МОЗ есть, а в аптеках нет, поскольку препарат не сертифицирован. Как так можно было? Ну вот оно как бы эффективно, да, в отдельных случаях, вот как показала практика Стани Гребенюк, но в аптеках его купить нельзя. И его продают перекупщики. И цена разная. Вот в Мариуполе ампула стоит $180. Нужно от 6 до 10 ампул. В Украине, если искать на сайтах, цена 3-3200.
Вот. Человек не знает, сколько ему ампул нужно. То есть ему либо 5, либо 3, либо 6, либо 10. И он поштучно заказывает каждый день. Ты не можешь заказать сразу 6. Ну, можешь, конечно, но если тебе не пригодится, это очень много денег. Вот. Сейчас звонил мужчина, Актерма, есть такой препарат. На черном рынке 30 тысяч гривен. Он нашел через Киев за 13 тысяч. Но препарат будет завтра из Киева, а ему нужно сегодня. И он будет ждать. Потому что мама утром написала, я умираю, и мне нужно вот это. Спрашиваю, вот почему вы не вакцинировали ваших заболевших родственников? Потому что у них есть хронические заболевания. Потому что доктор отговорил. Ну вот потому что. У меня есть одна женщина, которая обращалась за помощью на прошлой неделе. Она сейчас пишет мне, что спасибо, что вы подсказали, что вы помогли. Я не вакцинированная. Но вот я выздоровлю, я подумаю, я, наверное, сделаю прививку. И врачи как бы все в один голос говорят о том, что львиная доля тех людей, которые поступают, они тяжелые, они не вакцинированы. Не понимаю, почему люди так рискуют своим здоровьем, своей жизнью. Это реально, ну, очень страшно. Андрію, а що це за препарати, про які розказувала Наталія Дєдова, і чому їх немає досі в аптеках? Ну, на сьогодні є перелік лікарських засобів, який рекомендовано Всесвітньою організацією здоров'я для лікування коронавірусної хвороби. Не всі лікарські засоби, які включені до цього переліку, сертифіковано в Україні. Навіть з тих, які сертифіковано, не всі дозволено купувати за кошти державного або місцевого бюджету. Тобто лікарні забезпечені у нас тими лікарськими засобами, які рекомендовано до лікування коронавірусної хвороби і які можливо купувати за кошти місцевого бюджету або за кошти НСЗУ у повному обсязі. Але яких випадках саме ось ці ліки назначають людям, що хворіють на ковід? Ну, ліки, які не сертифіковано, лікарі їх не призначають. Але можливі випадки, коли людям рекомендують або вони десь узнають, що ось такими ліками можливо скористатися. По-перше, я рекомендую купувати ліки тільки ті, які сертифіковані, і ті, які офіційно продаються в аптечній мережі. Тому що кількість фальсифікату серед ліків, які купуються ось так от через інтернет у якихось невідомих людей, постачальників, чим вона підтверджена, і у випадку, якщо це фальсифікат, ну, хто дасть гарантію, хто буде відповідати за вживання цих ліків. А чим їх можна замінити? Ті ліки, які рекомендовані, які закуповуються за бюджет, за бюджетні кошти, вони є в наявності в усіх наших лікарнях, які здійснюють лікування хворих на коронавірусну хворобу. Більш того, за рахунок місцевого бюджету ми здійснюємо закупівлі для ліків, для лікування пацієнтів амбулаторно. Тобто центри первинної медико-санітарної допомоги, вони також мають запас ліків для лікування амбулаторних хворих. Тобто це здійснюється за рахунок коштів виключно міського бюджету. Національна служба здоров'я України не фінансує лікування коронавірусної хвороби на первинній ланці, тобто амбулаторно. Зарплату, доплату лікарям первинної ланки, які займаються лікуванням пацієнтів амбулаторно, здійснює місцевий бюджет, тобто бюджет міста Маріуполя. Ліки, які на лікування цих хворих витрачаються, також закуповуються частково за рахунок місцевого бюджету. Ну, а чому тоді так стається, що шукають саме оці ліки, про які ми почули з інтерв'ю? Вони більш ефективніші, чи чому так більшість стається? Більшість з цих ліків, вона експериментальна, і саме тому вона ще не сертифікована в Україні. Тому про їх там високу чи невисоку ефективність я не можу сказати. У вас є доповнення? Да, у меня есть вопрос непосредственно как вот, человека, который, допустим, я не прививался, но я болел. Вот, и вот у меня есть такой вопрос по поводу, вот вы говорите, ответственность, да, которая по поводу препаратов, которые не соответствуют, не входят в список.
и все остальное. Ну давайте тогда обратимся к, это, я думаю, каждый житель города, каждый житель нашей страны должен знать, к изменению в законе Украины про лекарские засобы, статья 9, с частью 2. Я вам скажу маленькую такую цитату оттуда. А також звільнення від відповідальності виробника або власника реєстрового посвідчення, якщо застосування вакцини було відповідно до інструкції, там ще йде определене там предложення, там можете самі прочитати, от, та інших осіб, пов'язаних з вакцинацією. Тобто, ті люди, які вкалують в вас неізвісно що, от, вони навіть самі не знають, що там знаходиться, ну, по-чесному давайте говорити, от, так, приблизительно. То, что еще не прошло никаких клинических исследований, то, что не сейчас на этапе этих клинических исследований, как мы знаем, потому что у нас есть постановление Кабинета министров об эксперименте, который сейчас проходит на территории Украины, я могу вам зачитать это. Это действующее постановление Кабинета министров. Вот. Давайте говорить тогда не о вакцинации, а о предварительной проведении эксперимента. И вот поэтому исключительно у нас сейчас есть такой термин «обязательная вакцинация». Я вообще его не понимаю. Вот я не понимаю, как вакцинация на этапе исследования может быть обязательной. Вот я хотел бы задать этот вопрос непосредственно вам, вот представителям полиции, которые говорят, что постановление Кабинета министров является общеобязательным, хотя и закон Украины, и Конституция, которому не соответствует. Вот, вот у меня такой вот есть вопрос. Ну, власне, чекаем відповіді. Ну вот, ну, допустим, по поводу ответственности за вакцинацию и за то, что вы вводите в организмы, так сказать, жителей. Кто будет нести в случае, там, допустим, каких-то побочных эффектов, которые вы еще даже сами не знаете о них? Потому что еще стадия полного, допустим, исследования не прошла. Ну, сьогодні, кто будет отвечать за это? Просто на сьогодні вот, в Україні застосовуються 4 основні вакцини. Кожна з цих вакцин застосовується у всьому світі, і кожною з цих вакцин на сьогодні вакциновано вже сотні мільйонів осіб. І у тих країнах, де рівень вакцинації перевищує 80%, на сьогодні відсутній спалах, відсутня та хвиля коронавірусної хвороби, яку ми спостерігаємо в Україні та в інших країнах, в яких рівень імунізації сягає там 10-20% населення. Це стосовно ефективності вакцин, вона вже Ізраїль 80% привитих, з них 80% переболіло второй раз. Все, простите, вибачте, будь ласка, давайте по черзі говорити. Стосовно того, що пацієнти, які вакциновані, також можуть захворіти. Звичайно, можуть. У будь-якої вакцини є рівень ефективності. Рівень ефективності різних вакцин від 80 до 90%. Тобто вакцина не гарантує, що ви не захворієте. Але вакцина гарантує, по-перше, коли вакциновано більше 80% від популяції, вона гарантує набуття колективного імунітету. І ми це бачимо в тих регіонах, де цей рівень імунізації вже досягнуто. Можна порівнювати Україну з Іспанією, тобто країни, які сходні за площею, сходні за кількістю населення. На сьогодні в Іспанії, яка вакцинована більш ніж на 80% двома дозами, показники захворюваності в сотні разів нижчі, ніж в Україні. В країнах, де вакцинована невелика кількість людей, показники захворюваності вищі, так само вищі показники захворюваності і серед вакцинованих. Тому що вакцинована особа постійно зустрічається з носіями інфекції і отримує дуже велику інфекційну нагрузку. Тому на державному рівні була прийнята програма вакцинації, згідно якої до кінця року мало бути вакциновано більш ніж 75% населення України. Дякую за вашу відповідь. У нас зараз є телефонний дзвіночок. Вечір добрий. Ми вас слухаємо в прямому ефірі. Алло, здравствуйте. Подскажите, пожалуйста, а вот обязательно ли несовершеннолетним вакцинироваться? Потому что я ехал в одном из транспорта, и мне предоставьте вашу справку о том, что вы вакцинировались. Вакцинація є
обов'язковою або бажаною для осіб старше 18 років. Особи до 18 років на сьогодні в Україні, на відміну від інших держав, можуть бути вакциновані у, скажімо так, в порядку виключення. У випадку, якщо вони мають хронічні захворювання, які у випадку захворювання на коронавірус будуть загрожувати життю, тобто для профілактики, а також у випадках, якщо вони, вакцинація їм необхідна для виїзду за кордон, на навчання, для участі у змаганнях, в таких випадках. Неповнолітні вакцинуються у нас виключно вакциною Pfizer в Україні. Вакцинуються вони у віці старше 14 років і вакцинуються вони за письмовою заявою батьків. В Україні чи є якісь потреби, ну саме, що будуть вимагати від дітей старше 14 років наявність вакцини? Ну, на сьогодні це лише на рівні розмов. Цим шляхом йдуть інші країни, в яких доросле населення вакциновано в досить великих обсягах. Після цього вони починають знижувати, скажімо так, вік вакцинації. У Сполучених Штатах Америки, якщо я не помиляюсь, на сьогодні це 12 років. Тобто особи старше 12 років підлягають вакцинації вакциною Pfizer. Чому це робиться? Ось ця нова хвиля, штам Дельта, він показав, що у нас захворюваність серед дітей збільшилась по місту, статистика по місту, майже втричі. Тобто, якщо попередні штами діти, як правило, не хворіли, вони виступали виключно переносчиками хвороби, тобто вони безсимптомно, якщо хворіли, то безсимптомно і переносили хворобу, то на сьогодні у нас на лікуванні перебуває 20 дітей лише в стаціонарі міської лікарні номер 4. У нас на піках там, попередніх хвиль максимум було 7 осіб. Тобто діти хворіють втричі чаще і діти хворіють важче. Дякую, дякую за відповідь. Ще є така ось інформація. Буквально днями померла від коронавірусу відома у Маріуполі волонтер, директорка благодійної організації «Допомога дітям Донбасу» Тетяна Бондар. Жінка була противницею щеплень, але була змушена вакцинуватися. І буквально за кілька днів її госпіталізували з діагнозом коронавірус. І після її смерті багато хто пов'язував, що це трапилось саме через вакцинацію. Давайте послухаємо інтерв'ю з цього приводу. Такая тяжелая тема, уход Тани Бондар, достаточно известного человека в городе, позитивного, доброго, светлого. Это, ну, безумно жалко, мы с ней общались, и очень это все было тяжело. Могла ли она заразиться от прививки, как пишут, да, вот она привилась, она сделала первую прививку AstraZeneca, и вот прививка ее заразила коронавирусом. Ну, мне кажется, такого быть не может. От прививки заразиться коронавирусом нельзя. Другие моменты. Была ли она уже больная? Возможно, в окружении, в семье кто-то болел. Заразилась ли она в момент вакцинации? Потому что в центре вакцинации сотни людей и очень многие без масок вообще. Или заболела она после уже прививки, подцепив этот вирус от кого-то? Это вопрос. Но в воскресенье она сделала прививку, в среду поднялась температура 39,5. Дочери рядом не было, она была, отсутствовала, по-моему, она была в командировке. Но дочка держала ее как бы на связи. Мама, сатурация, мама, пульсоксиметр, что, температура. К сожалению, поздно приехали в больницу. Приехали в больницу только в воскресенье. Почему-то лечили, наверное, дома, сбивали дома. Я знаю, что Таня боялась больниц, она боялась врачей. То, что были свои хронические, наверняка. Вот. Такое стечение, страшное обстоятельство, но ну, нельзя говорить о том, что прививка заражает человека коронавирусом. Ну, нельзя.
Наталя, а ви були подругою Тетяни. Що ви думаєте з цього приводу? Чи могло щеплення призвести до захворювання і до смерті? Ви знаєте, дуже для мене особисто, для нашої сім'ї, для нашого підприємства дуже, дуже велика втрата. І ми переживали, знаєте, кожен втрачає близьких, і це так само, як рідна людина була. Хочу сказати, що в мене думка трошки інакша, але страх був дуже великий, тому що я за декілька днів після Тані так само вакцинувалася тою самою вакциною, і весь наш колектив. І причому в той час, коли Таня захворіла, я також була у відрядженні. І коли їхала назад, вже у потязі зі Львова, мені чоловік зателефонував і каже, в мене підтверджений ПЛР-тест позитивний. І я розумію, що ми переселенці, і ми живемо на квартирі, і мені більше нема куди подітися. І я думаю, додому не їхала. Я жила у одної із моїх співробітниць, я сама ФОП. Дома ми приїхали, ми разом були відряджені. І мене не було вдома також, чоловік хворів, їсти йому передавали, там якісь медикаменти. Ми не бачилися з ним більше, ніж 2 неділі. Це близько 18 днів, поки я повернулася додому. Але і цей весь час, знаєте, ця дорога, тут така сповістка з дому, тут сповістка від Тані, тут ми самі зробили цю вакцинацію. І ви знаєте, був такий один в мене симптом, який дуже мене налякав, в мене не було ні температури, мене не боліла рука після цієї вакцини. І взагалі себе прекрасно відчувала, взагалі. Єдиний момент, що посеред сну, це було 12 година ночі, десь хвилин 5 першої, мене так почали пекти очі, як ніби мені паяльником їх випаюють. От така була, напевно, це така реакція. Більше в мене не тим, більше нічого в мене не було. І знаєте, і тут я згадуєш за Таню, згадуєш, думаєш за чоловіка, а сама я на той момент була тут в гостиниці. І одну ніч ночувала якраз там, і думаю, Господи, що ж буде, як буде? Тобто страх був дуже великий. По питанню з Тетяною я не можу сказати. Мені здається, що тут 2 варіанти. Або вона вже була хвора і пішла вакцинуватися. А може, я не можу сказати, це може сказати лікарі. Але на вашу думку, вакцина не могла спровокувати? Прошу? На вашу думку, вакцина могла спровокувати чи ні? Я думаю, що ні. Ми всі пережили, причому ми минулого року всі так само перехворіли, хто важче, хто легше. І зараз всі вакцинувалися, всі буквально, вся сім'я і на роботі, всі дівчата, і не було якби питань. Всі страхи були, але питань зараз немає. Єдині, які в нас є зараз питання, якщо їх можна зразу озвучити, це питання, як взяти довідку, наприклад, чоловікові після хвороби. В нас ще одна співробітниця перехворіла, вся сім'я. Чомусь їхній лікар їм дав направлення на повторний ПЛР-тест, і вони його здають, і він знову позитивний. І вони знову сидять вдома мінімум 10 днів. Моєму чоловікові лікар сказав, я чудом один раз сама до неї дотелефонувалась, і вона сказала, не треба, нас цього не роблять, нічого не треба, все, він здоровий. Як здоровий? Я живу в готелі, вибачте, і в друзів, як я можу прийти додому і бути спокійна, якщо у мене співробітники всіх маленькі діти 5, 4, 6, 7 років. Я не можу прийти додому і не можу вже далі так жити, бо поїхала в відрядження місяць назад, в мене навіть нема одягу теплішого, бо зараз холодно, на хвилинку. До сьогоднішнього дня, от я вже неділю як вдома, 5 днів,
До сьогоднішнього дня ми не можемо дотелефонуватися до лікарки. Медсестра просто каже: «Господі, що ви від мене хочете?» Один раз я попала на неї. На сьогодні ми були записані, він був записаний до лікаря, це первинний центр медичної допомоги на Пашковського, в Лівобережному районі. Ми сьогодні, я особисто з ним спеціально пішла, щоб спитати, де мені взяти сертифікат жовтий після першої вакцинації, тому що не підтягується нічого в дію. Дівчата мої переживають, бо в них немає ID-паспорта, немає закордонного паспорта. Вони взагалі, ну, знаєте, ця паніка, вона заважає людям мислити адекватно. Заважає. От сьогодні, наприклад... Так, це тема, вона дійсно дуже обширна, і вона заслуговує окремого ефіру з цього приводу. Андрію, що ви думаєте з приводу цієї ситуації, яка трапилася з Тетяною Бондар? Ви знали про цей випадок? Так, звичайно, ми знали про цей випадок. Дуже прикрий випадок, коли... По факту, коли людина вирішила вакцинуватися, у той момент в оточенні в неї, тобто в колі спілкування, вже були хворі люди з підтвердженим діагнозом. У такому випадку лікарі категорично не рекомендують здійснювати щеплення. Тобто щеплення здійснюється виключно здоровим людям, які протягом останніх декількох діб не контактували близько з хворими людьми, у яких немає температури, немає там нежиттю, немає будь-яких проявів хвороби. Вакцинуватися в період загострення будь-якої хвороби не рекомендується. В цьому випадку, оскільки ПЛР-тест був позитивний та симптоми з'явилися вже там на третю добу після введення вакцини, можна стверджувати там досить впевнено про те, що на момент вакцинації людина хворіла вже 3-4 доби. Євгене, а ви що гадаєте? Ви також чули про цей випадок? Так, звісно, я знаю лично Наташу Дєдову. При всьому уваженні к ній, я би хотів би сказати, що таке взагалі вакцинація? Це коли в організм чоловіка вводиться мінімальна доза от цього вірусу самого по собі, для того, чтобы его организм выработал определенные антитела, которые потом будут в дальнейшем бороться с этим вирусом, вот, или после этого будет в более мягкой форме проходить болезнь. То есть, соответственно, чисто если предположить теоретически, от данной прививки могла ли заразиться она? Конечно, да. Вот. Второй вопрос. Который сейчас... Давайте так вот определимся сразу, потому что я понимаю, что сейчас такая пауза небольшая в студии. Я не против вакцинации в принципе. Я, конечно, я как здравый человек, я понимаю, что она нужна, но она должна быть здравая, без паники и без какого-либо принуждения. Вот и все. Вот и все. И не нужно спекулировать на этих темах, там, ой-ой-ой, давайте быстрее. Вот сейчас вот Андрей буквально 2 минуты назад сказал, что в период обострения эпидемии нельзя вакцинироваться. Я такого не говорил, вибачте. Я сказав про те, що в період загострення будь-якої хвороби у особи, що вакцинується. Ага. Ага, все, простите, пожалуйста. Мова не йде, може бути, я просто неправильно услышав. Мова не йде про те, що в період пандемії або в період хвилі не рекомендовано вакцинацію. Я понял, извините, може бути, я не до конца понял вашу фразу. Но от здесь сейчас, в даній ситуації, у нас ми видим, от сейчас от спікер, который слева от меня сидит, говорил о том, что сейчас огромная проблема именно сама административная, политическая и административная. Потому что сейчас люди, допустим, они не понимают, это выбор, вакцинация – это должен быть исключительно выбор. Все. Никаких принуждений не должно быть. А то что это? Ты работать не выйдешь. Ну как это так? Это нарушение всех законов, которые у нас есть. Вот Евгений, наверное, не даст мне соврать, что постановление Кабинета министров должно определенным образом полностью подчиняться законодательству и Конституции Украины в том случае, если сейчас у нас не надзвичайный стан и не военный стан. От, якщо я не ошибаюсь. А скажіть, а як тоді інакше впоратися з пандемією, на вашу думку? Як впоратися з пандемією? Ну, во-первых, давайте посмотрим на все шире.
Изначально, допустим, мы уже догадывалось наше руководство страны о том, что у нас будет всплеск осенью. Для этого должны были быть развернуты еще дополнительные какие-нибудь, я не знаю, ну как это в других странах там идут полевые эти госпиталя или еще что-то. Так, когда не хватает реально ни койко-мест, ничего. Вот. Какое-то дополнительное оборудование. Во-вторых, по закону о санитарно-эпидемиологическом обеспечении граждан, всеми, я могу даже зачитать его, там идет обеспечение всеми, так сказать, инструментами для обезопасивания своей жизни, так сказать, и ликвидации данной ситуации, ложится на плечи государства, местных бюджетов, либо организаций. То есть за личный кошт людей там ничего не говорится. А у нас ПЛР-тесты, которые, из-за которых вот сейчас тоже вот идет разговор, мы должны идти делать их платно, непонятно почему. Но вы не відповіли, як без вакцинации впоратися с пандемией? Не без вакцинации. Вакцинацию нужно провести здраво. Здраво, а не в попыхах, испытывая ее на людях. Ну вот как, допустим, можно логически, вот давайте логически просто вот сейчас порассуждаем. У нас был штамм, против этого штамма сделали вакцину. Вже замало часу. Он мутировал. І в нас ще є... Нет, не так. Звісно так, ми вас дослухаємо, бо в нас замало часу, і ще у нас на зв'язку, на скайп-зв'язку є жінка, яка перехворіла нещодавно на COVID-19 у важкій формі. Вона зараз з нами на зв'язку. Так. Немає. Так. Щось мені підказує, що в нас є деякі труднощі із скайп-зв'язком. Євгене, ну, власне, ви... І у мене один тільки ще от питання. Я хотів би задати от давайте... просто всім присутствуючим в студії, пускай відповідь любой на цей питання. Проти чого італійці зараз виходять на вулиці? Просто так? И почему 80%, кстати, привитых в Израиле, вот вы говорили, там 80% привитых. Это одна из самых привитых стран. Они заболели по второму разу где-то 70% из всех привитых. Вот у меня такие вот два вопроса. Ну, стосовно Італії, це, мабуть, краще спитати в італійців. Стосовно Ізраїлю, ще раз, вакцинація, вона не гарантує того, що людина не захворіє. Вакцинація гарантує те, що у випадку, якщо більше 80% популяції будуть вакциновані, неможливо буде ось таких от високих хвиль та спалахів хвороби. Тобто люди продовжують хворіти і в цих країнах. Але кількість хворих та те, як протікає в них хвороба, вона зовсім інша. В країнах, в яких вакциновано більше 80%, на сьогодні з захворюваністю на коронавірус, тобто їм вистачає їх штатних інфекційних лікарень. Справочно, в Маріуполі це в нас два відділення. Тобто в... Дякую за відповідь. За мало часу в нас ще є кілька дзвінків. Вечір добрий, ви в прямому ефірі. Добрий вечір. Слухаємо ваше питання. Алло. Так, вам. Слухаємо питання ваше. Значить так, 19 числа я простив. З 19 числа по вчорашній вечір я визивав врачей, я не мог передвигатися, спина не дозволяла ще. В итоге сделали сьогодні рентген, я отримав левосторонню пневмонію, дало на серце. Сьогодні прошел рентген, все это подсказали. Попал к врачу. К врачу я попал в 4 часа вечера. Человек 60-70 людей сидело, все больные. Как можно вот так быть? И кто теперь понесет ответственность за это? Вызывать пришлось врача через контакт-центр, иначе я не мог вызвать его. Вот такая ситуация, это 17-й микрорайон. Вот завтра мне идти колоться 10 дней, уколы делать, лечение проходить все, и мне надо с дому теперь добираться туда, с транспортом все, и заражать людей. Разве можно так тут вести? К своему так, доктору... Дякую вам за запитання. Чи є що відповісти нашому телеглядачу?
сьогодні усі центри первинної медико-санітарної допомоги, ви повинні розуміти, працюють з дуже великим перевантаженням. У нас комплектація персоналом, тобто лікарями на первинній ланці, становить 70%, тобто 30% вакансій. На сьогодні ці 70% лікарів, які є в наявності, вони займаються прийомом звичайних пацієнтів, як це зазвичай проходить. Крім цього, вони займаються амбулаторним лікуванням хворих на коронавірусну інфекцію, яких у нас на дому амбулаторно на сьогодні лікується вже більше 5000 у місті. І на сьогодні ті ж самі люди працюють в центрах масової вакцинації. Тобто 26 лікарів працюють в бригадах з вакцинації. Тому, безумовно, на сьогодні є затримки в наданні медичної допомоги громадянам. У випадку, якщо стан невідкладний, то виїжджає швидка допомога, і швидка допомога надає допомогу. У випадку, якщо людина може в тому стані, в якому вона знаходиться, перебувати та лікуватися амбулаторно, лікарі призначають лікування амбулаторно. Дякую за відповідь. І на скайп зв'язку з нами Тетяна Гребенюк. А вечір добрий, Тетяно. Ви у нас перехворіли нещодавно на COVID-19 у важкій формі. Розкажіть, як зараз себе почуваєте? Зараз я відчуваю не зовсім, скажімо так, як я думала, що я вийду з лікарні і мені буде як-то прям легко или хорошо, или хотя бы как там раньше когда-то. В общем-то, состояние вообще очень странное, потому что дышать я не могу глубоко, у меня болит и впереди грудная клетка, и сзади будто бы какие-то камни. Откашлять я ничего этого не могу, сатурацию меряю. Сатурация тоже такая... Бывает разное, и 90 показывает, и 2, и 3, и, ну вот как-то бывает и 96. Я еще откашливала крови очень долго, и оно прошло только последние несколько дней в стационаре. Ну вот сегодня опять что-то было такое, и пока мне непонятно, как я это все должна обследовать себя, где у меня что не так, в бронхах, в легких что-то. Ну, сказали снимок только через неделю. И вот я записалась к семейному врачу и пойду, будем что-то надо делать, потому что я не знаю, как так. А скажите, наскільки важко вы хворіли и чи було достатньо в лікарні медикаментів? Наверное, важко, потому что тяжело протекало, потому что я за 4 дня, пока была в больнице, поняла, что становится все только мне хуже, и упала сатурация, температура у меня поднималась все время, трясло меня в холодном поту все время, как будто сердце сейчас выскочит через горло. В общем-то, очень, ну и плюс это кровохарканье, оно меня очень сильно пугало, то, что оно увеличивалось каждым днем, это как бы было вообще для меня каким-то. Ну и плюс я ничего не понимала, честно говоря, уже что происходит. Я где-то только через неделю поняла, сколько дней я, что вообще. Все кололи в больнице, все там набор лекарств, которые делают всем, антибиотики, там гепарин, все это там было. Вот, ну потом кололи мне еще. Спасибо большое Наташе Дедовой и Марафону Добра благотворительному фонду. Нашли лекарства, собирали. Я пока ничего вообще не понимала, но спасибо таким людям, которые помогли, которые думали где-то там за меня, что раз мне ничего не помогает, раз мне хуже. Вот. Ну и делали это все. Вот он где-то там, а мне... А скажите, а вы были вакцинованы? Нет, я не была вакцинирована, потому что все время я за вакцинацию. Я считаю, что вакцинироваться нужно, и сейчас вот нужно с этим всем разобраться и делать прививку. Но так как
я в декрете, и у меня ребенок все время какие-то приносит всякие детские эти болячки, они на меня точно так же запрыгивают. Не сказать, что у меня был момент, что я вот здорова и могу пойти вакцинироваться. Все время что-то, какие-то сопли, кашли бесконечные. У меня свои хронические заболевания. Поэтому тут нужно выбрать этот момент, потому что сделать в момент, когда ты нездоров, конечно, тоже не хочется. Тетяна, дякую вам за те, що приєдналися до нашого ефіру. Бажаю вам скорішого одужання. І ми продовжимо. В нас ще є один телефонний дзвіночок. Вечір добрий. Ви в прямому ефірі, ви нас чуєте? Алло, алло, добрий вечір. Ми слухаємо ваше питання. Я хотів спросити, у мене ось такий вопрос. Моя жена сделала одну прививку, первую, и через две недели она заразилась коронавирусом. Еще через три дня она уже была в реанимации, и где-то в течение там четырех или пяти дней она находилась в состоянии между жизнью и смертью. Для того, чтобы ее оттуда вытащить, я потратил больше 100 тысяч гривен. Скажите, есть какое-то государство выделяет какие-то деньги на лечение вот таких вот крайне тяжелых больных или все это ложится на плечи родных? Дякуємо за ваше запитання. Будь ласка, хто відповість? Держава не виділяє коштів на лікування окремих пацієнтів, тобто на кожного пацієнта, який лікується в стаціонарах, сума розраховується та виділяється однаково. Абсолютно на всіх. Я ще раз повторюю, що більшість дороговартісних препаратів експериментальних, їх взагалі неможливо купувати за рахунок бюджету. Стосовно ось таких випадків, коли люди витрачають значні суми на лікування рідних, у нас є міська програма надання матеріальної допомоги. Коли витрати на лікування несе людина, вона збирає чеки на ці медикаменти, які придбувалися. Після цього звертається до районної адміністрації. Питання щодо надання матеріальної допомоги розглядається на міській комісії та виноситься на засідання сесії Маріупольської міської ради. Матеріальна допомога надається в залежності від матеріального стану родини, важкості захворювання та інших випадків. На сьогодні, протягом 2021 року, маріупольці вже отримали матеріальну допомогу на лікування більше, ніж 600 осіб. І сума цієї матеріальної допомоги на рік в нас становить 9-10 мільйонів гривень. А скажіть, а ще таке питання. Як ситуація у лікарнях з киснем? Чи вистачає? Кисню вистачає в лікарнях. У нас усі ті лікарні, які ми на сьогодні задіяли в протидії ковіду, ми їх готували протягом півтора року. Тобто завдяки допомозі підприємств групи Метінвест усі ці лікарні обладнані системами постачання кисню. Це як внутрішні системи, тобто розводка по лікарнях, так тобто і зовнішні системи. Тобто хворі не відчувають рампи. Недостаток так, кисню, так? На сьогодні кисню вистачає в Маріуполі. Окрім централізованої подачі кисню, у нас у місті в наявності близько більше вже, ніж 300 кисневих концентраторів. Тобто це прилади, які можуть виробляти кисень на місці, підключаються до електрики та виробляють кисень. Тобто на сьогодні у нас усі ліжка, які ми розгортаємо для лікування хворих, вони обладнані киснем. Так, хочу зазначити, що саме фонд Ріната Ахметова та Метінвест надає допомогу медичним установам, аби подолати пандемію та безкоштовно постачає кисень до лікарень. Євгене, буквально коротенько, так, у нас вже хвилинка до закінчення ефіру. Чи після нашого ефіру, чи не передумали ви, чи не змінили думку стосовно вакцинації? Ні, моя точка зрення достатньо фундаментальна і устоявшаяся. Я вакцинуюсь, но только лишь тогда, когда я пойму, что есть достаточно оснований для этого.
Вот, то есть это будет мой осознанный выбор, а не что-то, кто-то меня этому принудил. Это во-первых. Во-вторых, ну вот у меня тоже такой вот есть вот вопрос, я не знаю, как он, наверное, останется, так, давайте, власне, вот. Нам треба вже закінчувати, бо мені кажуть, що все. Хвилинка вже, вона пройшла. Дякую нашим гостям за те, що прийшли до нас в студію. Дякую за цю дуже важливу розмову. Бережіть себе, і ми побачимося наступного четверга. На все добре.